Напередодні Міністерство юстиції України вперше подало позов до суду про націоналізацію активів білорусів в Україні. Як загалом у нас ситуація із націоналізацією майна російських та білоруських агресорів? Про це будемо говорити з міністром Кабінету міністрів України Олегом Немчіновим. Пане Олеже, я вас вітаю. Доброго ранку, слава Україні. Героям слава. Який відсоток російського та білоруського бізнесу в Україні нині під санкціями арештований і чому це не 100%? Ну, важко сказати, який відсоток. Я хочу сказати, що це процес достатньо складний, який розпочався з ухвалення в березні минулого року Верховної Ради України закону про основні засади примусового вилучення в Україні об'єктів права власності Російської Федерації та її резидентів. В травні було ухвалено закон про конфіскацію майна фізичних та юридичних осіб Російської Федерації та Республіки Білорусь. Були запроваджені відповідні санкції. І загалом зараз над цим працюють декілька як правоохоронних, так і антикорупційних органів. Відповідно, спочатку ухвалюється рішення про накладання санкцій, потім ухвалюється відповідний план реалізації санкцій, вилучається таке майно, надходять інформація від правоохоронних органів, і вже після цього воно проводиться націоналізація. Це достатньо складний юридичний процес, тому що ми розуміємо, що після нашої перемоги власники цього майна можуть оскаржувати цей процес, і воно має бути виконано бездоганно. А на яку суму наразі арештовані російські та білоруські активи в Україні? І скільки ще можна з цього джерела зібрати грошей? Ну, я маю дані по тих ЦОВ, які є в підпорядкуванні Кабінету міністрів України, зокрема в тому, що передано в управління агенції з розшуку майна, АРМА, це понад 70 мільярдів гривень. Окремо хочу зазначити, що це дуже динамічна цифра. Чому? Ну, наприклад, нещодавно БЕБ в Одесі арештувало активи на 39 мільйонів гривень. Тобто це дуже динамічний процес, відбувається багато розслідувань як в відкритих джерелах, так і взаємодії з правоохоронними органами Європейського Союзу та інших держав. Тому цифра дуже динамічна. Є речі, які вилучаються, наприклад, як активи, які передаються безпосередньо сектору безпеки і оборони. Є речі, які конфіскуються і передаються фонду державного майна. А є такі активи, наприклад, які там біопаливо, аміак тощо, які є швидкоплинними, і вони виставляються на публічний аукціон. Гроші за реалізацію передаються на зберігання ті структури, наприклад, якщо ми говоримо про АМІАК, це агенція з розшуку майна і активів, і вони відповідно вкладають ті гроші в військові облігації, які йдуть безпосередньо на обороноздатність країни. Якщо раптом так станеться, що після перемоги власник цього активу доведе, що він не брав участь у підтримці збройної агресії Російської Федерації, він отримає кошти. Якщо ні, це все одно лишиться в бюджеті. Тобто зараз який інструмент знаходять правоохоронці російське білоруське майно, на нього накладається арешт, суд, і потім уже воно або продає, ну воно ж не продається, тобто якщо це те, що може зіпсуватися, то воно продається, якщо ні, то воно просто лежить, чекає свого часу. Чи як це відбувається? У нас є різні активи. У нас є великі майнові комплекси. Наприклад, в нас в лютому Вищий антикорсуд конфіскував Демуринський гірнично-збагачувальний комбінат російського олігарха Шолкова, який причетний до виробництва тих ракет, які щодня прилітають по території України. Так само антикорсуд арештував активи російського олігарха Олега Дерипаски, які є під санкціями Сполучених Штатів України і Європейського Союзу. В нас арештовані активи трьох російських банків, конфісковані понад 88% акцій Пінбанка, яким володіє російський підприємець Гінер. Тобто різного рівня активи є. Є вагони, є транспортні засоби, є декілька авіаційних суден, є понад 3,5 тисячі об'єктів житлової нерухомості, майже 4 тисячі об'єктів нежитлової нерухомості. Це дуже великий об'єм, і, власне, виокремити з них окремо там білоруської активи чи російські складно. І саме головне, що це як об'єкти, які належать російській державі і державній компанії, так і під санкційним особам. Ми все це називаємо російські і білоруські активи.
Як ви думаєте, коли уже повністю цей процес буде завершений із відшуковування цих активів і їхньої конфіскації або арешту? Це перманентний процес. Я щойно згадував, наприклад, про Бюро економічної безпеки. Ви знаєте, що російські компанії для того, щоб обходити санкції, мімікрують під інші резиденції. Тому я переконаний, що поки буде тривати наша збройна боротьба, ми будемо вишуковувати такі активи. Основні активи вже віднайдено. Я вже згадував про достатньо великі об'єми і великі підприємства. А якщо ми говоримо про рухоме майно, про якусь житлово-нежитлову нерухомість, я думаю, цей процес буде тривати. Ну, до прикладу, в нас нещодавно АРМА знайшла активи одного з гауляйтерів на Луганщині, громадянина Російської Федерації, який мав активи в Україні, причому посередковано. Він володів через підставну компанію декількома структурами. І більше того, вони фактично працювали не тільки в Україні, а й в країнах Європейського Союзу. Тому, ще раз кажу, цей процес буде тривати. Ну, і це справедливий процес, тому що росіяни мають заплатити за всі ті звірства, які вони чинять в Україні, хоча б фінансово. Дякую, що ви здолучилися. Це був міністр Кабінету міністрів України Олег Немчінов. Ну, а зараз йдемо на хвилину мовчання. Давайте згадаємо усіх, хто загинув через розв'язану Росією війну.